Насправді ми все-таки сподівалися, що всі села навколо міста Рівного об'єднаються з містом Рівним, з користю для себе і для міста, і це питання саме по собі відпаде. Тому що тоді це все наше спільне і немає ніяких проблем. Але оскільки так виглядає, що це навряд чи станеться, тому мусимо вживати деякі заходи. Ну, найперше, декілька аспектів цього питання. Те, що ми зробили, це втілено в Тернополі. Ми фактично змалювали тернопільський досвід. Мені здається, що очевидно, що у кожного своя думка. Я розумію того, хто живе, наприклад, в Абарові і водить дитину в Рівне, у нього своя думка. Але моя думка об'єктивна. Скажу чому? Він в Абарові за когось голосував і когось обирав. Так от, той, за кого він голосував і кого обрав, зобов'язаний по закону його забезпечити всім тим, що він хоче в Рівному. Так передбачено законом про місцеве самоврядування. Кого обрали, вони зобов'язані це зробити. Ми їм даємо можливість це зробити. Будь ласка, заключайте з нами угоду від імені Абаровської територіальної громади. Платіть за своїх, ми платимо за кожну людину 26 тисяч гривень. Платіть за своїх дітей. І ми домовимося про те, що... Хоча ідеально було б все-таки об'єднатися. Але навряд чи я це переконаю. Я розумію, що навряд чи. Аргументи не діють, цифри не діють, все на емоціях. Ну, як все в нашій державі. У нас все в державі, і вибори, і все на емоціях. Тому достукатись до людей я не можу, да я і не збираю. Ну, що ще, буду воювати чи що? Чи можна сказати, що дане рішення є відповіддю на реакцію своєрідню, або на тиском, напевно, за голосом буде сказано, на прийняті ОТГ? Ні, я би не так сказав. Я бачу, тут написано ОТГ і інші відповідні органи самоврядування. Двічі повторюються і ті. Тобто... Так, ну, може бути не ОТГ, наприклад, може бути Квасилів, наприклад, це ж не ОТГ. Ну, наприклад, я до прикладу. Це не тиск, це стимул. Ми хотіли би простимулювати, щоб люди подивилися, що їм вигідніше. Очевидно, що ніхто не буде виганяти там ті дітей, що зараз в садочку і так далі. Ті, що не в садочку, сюди і так не потраплять, бо ми так передбачили постановку на чергу, що не потраплять. Що стосується школи, то хочу сказати, хай уважно читають закон про освіту, бо навіть приїжджала Гриневич і неправильно прокоментувала, дивно. Там написано чітко, ну всі приписані до якоїсь школи, і у нас, і в інших місцях. І там написано, якщо є місце, то можна і в іншу. Я вас запевняю, у нас місця немає. У нас будуть на все довідки, нема місця. Тобто ми формально закон буде виконаний. Мене турбує інше. Подивіться, вкотре нагадую, подивіться агропереробка, подивіться Бармаки, подивіться на Костромський з другого боку, подивіться Абаров. Ні води, ні каналізації, ні доріг, нічого абсолютно. Ну це ж ми повертаємося в середньовіччя. Ми забудовуємо як середньовічна країна. Щоб не казали про щасливе, але там є широкі дороги, там є світло, там є вода, каналізація, газ, електроенергія, там буде тролейбус і ход, і от скоро буде автобус. Є вся абсолютна інфраструктура. Будується супермаркет. Ми застовбили, земля приватна, але ми забили в генплані дві школи, два дитячих садочка. Це все буде. Це буде повноцінний мікрорайон. А що буде в Аварові? Куди ж це все піде? Ви розумієте, це буде злочин перед тими, хто буде жити після нас. Ну неможливо це комусь щось так довести. Бачите, переймаються тим, що буде мало депутатів представляти інтереси. Тобто депутати ж розраховуються від кількості населення. Зразу ваш аргумент розвиваю. Ми готові, так як я ж був в Городищі, і пропонуємо. Ми готові на момент об'єднання підписати угоду. Офіційно задекларувати і розказати в пресі, що ми обіцяємо вам кожний рік бюджет більше на стільки-то процентів, ніж у нас є, добудувати вам то-то, то-то і то-то. З кожною громадою ми готові підписати угоду, щоб показати, що вже вигідно. Я ще раз кажу, навіть якщо ви це покажете по телебаченню, не грає ролі. Цифри не грають ролі. Все на емоції. От, наприклад, в Городищі почали казати, що ми заберемо землю. Яким чином ми можемо забрати землю? От земля на Щасливому вся приватна. Але ми змусимо вас побудувати те, що корисно для громади, а не вам особисто. Ну не можна забудувати все житловими будинками, а де ж інфраструктура? Потім пускають слух, що нібито ми хотіли там будувати крематорій чи робити кладовище. Ну маячня, ну повна маячня. Навіть не обговорили з таким таке питання. Ну. Ні, я не чув за цю домовленість, що ви говорите, що пропонували. А я це оголошу, почекайте, воно по всіх каналах пройшло, я ж це оголосив, там же були телебачення, коли я зустрічався. Mm-hmm. Більше того, Паладічук їздив, представив, що він, ми ж підписали, що ми готові їм зробити. І так з кожною громадою, з якою ми вступаємо в якісь спілкування або перспективу об'єднання, ми підпишемо на момент об'єднання угоду, що ми зробимо то-то, то-то і то-то. Ви вже не програєте. Скажіть, будь ласка, ви бачили звернення, яке прийняла Рівненська районна рада у п'ятницю? Я не бачив, але чув про нього, читав в інтернеті, я там не детально його вивчав. Ну, їхня реакція абсолютно очевидна, бо їхні виборці там. Буде з того, що ще не буде, але вони вже продемонстрували своїм виборцям, що вони відстоюють їхні інтереси. Це абсолютно очевидно. Цього всього б не було,
якби це все було врегульовано на законодавчому рівні, на рівні держави. Ну, так, як в цивілізованих країнах. Кажу про те, що знаю, ну, внук ходить в школу. Якби ви в Америці повели в інший район, ніж де живете, вас би точно забрали в психіатричну лікарню. Не тільки довідку про те, що ви, де живете будинок, а навіть треба показати платіжки про комунальні послуги, що саме там живете. І ні в кого не виникає питань, це рахується нормально. Ну, але ви ж знаєте про те, що багато громадян, які, наприклад, приписані, мають приписку, я зараз говорю, в окружніх селах, вони приїжджають і працюють у Рівному, і тим самим з податками поповнюють бюджет все-таки міський. Ні, одну хвилинку. Якби так все було, то треба було тоді міняти закон про місцеве самоврядування і написати, що ви обираєте не там, де живете, а обираєте громаду там, де працюєте. Не так же не написано? Для чого тоді він обирає там когось? А в законі написано, що той, кого він обирає, зобов'язаний його цим забезпечити. Ну то давайте міняти, давайте приводити закони, щоб вони не протирічили до одному. Ну, те, що я казав, я звертався і до Гройсмана, до всіх, але у нас же ж країна глобального популізму. Глобального популізму. Нас ніхто не хоче приймати рішень корисних для суспільства, але ну, очевидно, що наражається на якісь непопулярні, непопулярні речі, і це може знизити рейтинг чи таке інше. Привожу приклад, я сьогодні давав інтерв'ю на цю саму тему четвертій владі. Привожу приклад Маргарет Тетчер. Покаюся чи ні, не знаю. Її чучела палили, вона її проклинали з костями, вона зробила те, що хотіла зробити, і зробила ту сучасну Англію, врятувала країну. Бо якби не було Маргарет Тетчер, то в Великобританії було б кранти були б, якщо грубо сказати. Вона закрила всі підприємства збиткові, розприватизувала все, передала в приватні руки, що можна було, і зробила ту Великобританію, яка зараз є, яка з непоганою економікою. А все йшло на дно. Да, я знаю. Скажіть, будь ласка, от вони апелюють, я два просто положення скажу. От, наприклад, відповідно до статті 2 закону України про загальну освіту, всі громадяни мають право на доступ до загальної середньої, відповідно вищої освіти, доступ до державних і комунальних закладів. Тобто вони в цьому вбачають одне із порушень оцього рішення міської ради. Повна маячня. Ми що їм забороняємо доступ до освіти? Тільки цю освіту? Безкоштовно. Отримують право на безкоштовну освіту. Ми що їм забороняємо безкоштовно отримати освіту в своєму Абарові чи в якомусь іншому селі? Хто це сказав? Я процитую. Стаття 6 цього закону передбачено, що громадяни України, незалежно від раси, кольору шкіри, особливості інтелекту, соціального і фізичного розвитку, політичним, релігійним та іншим переконанням, статі етнічного, соціального походження, майнового стану, стану здоров'я, особливо не читайте, місця, я знаю, проживання, так. Місця проживання, складних життєвих умов у держав мають право на безоплатне здобуття повної загальної освіти у державних і комунальних навчальних закладах. А де ж ми протирічимо цьому? Будь ласка, йдіть в Обарові, отримайте свою освіту. А хто забороняє в Обарові отримати освіту? Ну, я вибачаю, що весь час згадую Обару, так, на слуху, бо щоб я до мешканців Обарова відношусь з повагою і нічого не маю проти. Хто вам забороняє в Обарові отримати вашу освіту? В чому проблема? А чого ви йдете в 19-ту школу? У вас є своя школа, отримайте освіту. Написано в тому ж законі про освіту, написано. Вони мають округ шкільний, до якого вони приписані, вони можуть піти в іншу школу, так написано в законі, почитайте, коли будете готувати передачу, якщо там є вільне місце. Нема в нас вільних місць, у нас є вільні місця для своїх. Будь ласка, отримайте свою освіту в своєму Обарові, хто має проти що. А якщо хочете в Рівному, об'єднуйте з нами і буде це ваше. І те ж саме от в розрізі медичної допомоги також вони вбачають порушення не читайте статті ту статтю. 49 Конституції України. Не читайте ту статтю, скажу таку річ. Я був проти цього по медичній освіті, скажу чому. Вона втрачає актуальність, бо якщо буде реформа проведена так, як проведена, то з січня місяця вже не можеш куди їхати, хоч куди хочеш, хоч в Київ, куди гроші за пацієнтом. Це зроблено на випадок того, якщо реформу відмінять. Я не думаю, що її будуть відміняти. Я був проти того по медичній освіті, але депутати кажуть, що давай на всякий випадок запишемо. Насправді медицини це не буде стосуватися, бо гроші ходять за пацієнтами, ви можете відвідати чи приватну клініку, чи яку будь-де. Більше того, ми навіть будемо зацікавлені, щоб було більше клієнтів в наших медичних закладах. Очевидно, що ми маємо перевагу, бо все-таки ну, об'єктивно ми можемо краще оснастити свої заклади, ніж село там чи щось інше. Але в цьому ви також не бачите порушення? Ні. Я скажу, якщо буде цей пункт втратить всяку актуальність, якщо з 1 січня буде так, як заплановано по реформі медицини. Тобто після 1 січня воно втратить актуальність. Ну і тут стосовно пункт 6, стосовно дітей з інвалідністю і дітей-сиріт, тобто надати безкоштовно у тому разі, якщо вони представляють інтереси міста в конкурсах та змаганнях, чи не бачаєте ви тут певної упередженості? А якщо не представляють інтереси, то чому б вже їх не залишити? Ми, найперше, зразу скажу, ті діти, які вже ходять в дитячий садок, ніхто їх, ну,
ніхто їх виганяти не буде. Це перше, щоб заспокоїти тих, хто вже ходять. До речі, саме дивно, що та людина, яка воює з нами, не хоче приєднуватися з Городища, її дитина ходить сюди в міський дитячий садок. Ну, ви такі розумні, ну збудуйте собі дитячий садок, ну чого проблема? Ви користуєтесь чужими послугами. Не буде це ніхто робити, але по дітях ми залишили, якщо там середа щось інше, ми вирішили залишити. Тобто ми будемо розглядати кожен випадок окремо. Нічого аморального ми робити не будемо. Тобто по таких дітях якихось особливих буде рішення прийматися окремо, я не думаю, що там хтось постраждає. Мова йде про звичайні сім'ї, про звичайні дітей, яких ми також би хотіли бачити в місті Рівному. Ми також закликаємо їх бачити в місті Рівному. Тобто станом на сьогодні, після прийняття і голосування міської ради, ви, як голова міської ради, готові підписати? Та безумовно, безумовно, готові підписати. Так. В Тернополі воно діє, так, кричали, бунтували, але заспокоїлись і діє.